Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про важливе. Про те, чому така дикунська реакція з боку Офісу Президента на коментарі Залужного для Associated Press. І що ховається за цим переляком. Багато хто думає, що це старт передвиборчої кампанії Залужного. Це велика помилка. Ні. Залужний не стартував на вибори. І хоча велика кількість говорячих голів Банкової почала волати, що Залужний зробив демарш і вже почав президентську гонку, Залужний взагалі дивиться на це і розуміє, що пришелепкуваті живуть в своїй парадигмі. Вони завжди живуть у виборах. Ні, це було геть інше. Це фактично було названо своїм ім'ям те, що відбулося. А саме, що влада намагалася залякати Залужного, це правда, і це не вдалося. А друге, що наступ на Запоріжжі, в якому намагаються звинуватити зараз Залужного через окремих блогерів, через анонімні телеграм-канали, через скиди і через деякі дії одної кампанії на 3 букви. Ні, це не мат, це справді назва служби одної. Так от, намагалися погратися в це. Є відповідь. І відповідь, яка дуже не сподобалася Зеленському. Але скажіть мені, будь ласка, а чому ви дивуєтесь? По-перше, про це раніше писав Нью-Йорк Таймс. Ви забули про це? Будь ласка, можу вам нагадати. 29 березня 2025 року Нью-Йорк Таймс опублікував величезний просто матеріал Адама Ентонса, в якому той взяв інтерв'ю більше, ніж у 300 українських і західних військових і урядовців. І там чітко все розкладено по пунктах. В статті йдеться про те, що Залужний виніс на ставку фінальний план, який був розроблений ним і партнерами з НАТО, 12 бригад, навчений резерв, основний боєкомплект, 1 кулак, 1 прорив, 1 стратегічна ціль. Мелітополь. І всі підрахунки, всі аналізи, всі моделювання операції показували, операція буде вдала. Удар, який мав перерізати сухопутний коридор і змінити конфігурацію фронту, був змінений взагалі на декілька ударів дрібних рішенням Зеленського. Тоді генерал Олександр Тарнавський отримав головний напрямок. Олександр Сирський мав реалізувати допоміжний тиск на Сході, і це було тільки, скажімо так, відволікаючий маневр. Це була логіка війни і правильна концентрація сил. А от далі політичне рішення і бажання окремо взятого шоумена втрутилися в плани, які були прописані представниками НАТО і Залужним. Він вирішив зробити інакше. Після засідання, як повідомляють джерела, Зеленський втручається і каже розділити бригади і боєкомплект порівну між Сирським і Тарнавським. 5 нових бригад замість півдня йдуть на Бахмут, кулак фактично перетворюється на 2 кулачки, а наступ взагалі не розщепляється на 3 напрямки. Залужний був вимушений зустрітися на кордоні з генералом Крістофером Каволі, і коли він розповів і каже, що відбулося, і що це рішення Верховного Головнокомандуюча, Каволі почав волати. Це не план. І він фактично не просто емоційно, а це сказав, він озвучив вирок. Вирок невігласу, який випадково став президентом країни, який просрав все, що тільки міг. Наприклад, зняттям Залужного погіршив ситуацію на фронті, втрутившись в операцію, фактично знищив всі шанси на успіх. Але якщо ви забули, я хочу вам нагадати, що коли ви згадаєте Харківський наступ і Херсонський наступ, де Зеленський ще не втручався, то там вони чомусь успішні. І теж вони були розроблені Залужним і представниками НАТО. А тепер подумайте, що відбувалося. Дуже просто. Це був вже 23-й рік. І вже тоді Зеленський почав думати про те, що Залужний стає важковиком. Він є конкурентом. Треба було щось робити. Йому треба було хтось інший на його заміну. І вирішили, що прокачаємо ми Сирського. Про те, що це нашкодить операції на Запоріжжі, він взагалі не думав. Політична історія, йому потрібен був успіх у Сирського. Те, що Сирський взагалі відволікав, його не хвилювало. І те, що, давайте відверто казати, союзники туди дали недостатньо зброї, це правда. Але для одного удара, для одного кулаку це вистачало. Більше того,
На той момент це був головний план, він був узгоджений, але рішенням Зеленського він був змінений. І коли сьогодні хтось робить вигляд, вау, це новина, Залужний так необачно і жорстко це розказав, так це вже писали. Навіть Нью-Йорк Таймс вже це писали. В мене в ефірі розповідав Кривонос про штурм СБУ, про це, все інше теж. Це не новина. Хоча, якщо ви живете в своїй інформаційній бульбашці, і вам взагалі це не чіпляло, тоді не дивно, що для вас це інформаційний вибух. А чому це так розірвало Офіс президента? Поясню. Тому що це тільки перша ластівка. І Залужний показав, що може розповідати ті речі, які є правдою, і показують, чому зараз Україна в такому стані. Вони будуть волати все, що завгодно, але коли ми бачимо, що ситуація дуже складна, коли ми бачимо, що люди Міндіча і Галущенка на посадах, а схеми працюють, коли ми бачимо, що все оточення Зеленського крало як останній день, коли ми бачимо, що оточення Зеленського вже отримало підозри. Хто там ще Шафір не встиг отримати і Єрмак. Але це питання часу. До речі, ще й Умєров. Це теж питання часу. Всі інші вже отримали. Міндічі, всі інші. До речі, де реакція Зеленського на Баканова? Немає? Ну так, він же свій. Йому легше гавкати на Залужного, чим щось сказати людині, яка продавала санкції, і про що розповідав Сергій Ваганян. Так от, Залужний дійсно не сказав нічого принципово нового. Більше того, чому відбулося розпорошення сил і провал Південного прориву давно вже було описано. Але головне, щоб ви розуміли, це 3 моменти. По-перше, Залужний телефонував не Малюку і не Зеленському. Залужний телефонував Єрмаку, бо знав, хто стоїть за тим обшуком. Це найцікавіше. Спробою обшуку. Він показував, хто керує всіми процесами. І, до речі, може, хто підказав Зеленському розпорошити сили. І дуже цікаво, якщо це так, то хочу нагадати, що саме Єрмак розповідав Зеленському, що вторгнення не буде і не треба готуватися. Це все панічні настрої. Не забагато Єрмака в історії України, і що приводить до величезних проблем. Але найцікавіше в цій історії, як згодом почали волати всі ті, хто близькі до Офісу або білий пальта, які готові критикувати кого завгодно, тільки не Зеленського і його дії. Що вони почали казати? Вони почали казати, що не треба розгойдувати човен. До речі, така історія вже була в Росії. Там теж просили не розгойдувати човен, бо того щура дуже нудить. Але називати озвучування факту втручання політичного керівництва, яке без профільної освіти, без досвіду у військових справах та без розуміння процесів приймала політичні рішення, які шкодили військовим цілям, називати це розпалюванням внутрішнього протистояння, це те ж саме, що казати про неприпустимість озвучування корупції у вищих ешелонах влади, тому що це підриває довіру до влади і сіє розкол. Більше того, мене і руйнує єдність. До речі, наскільки я розумію, корупцією займаються без народу, тож тут єдність не потрібна. Тож, втручатися у справи військових і шкодити військовим цілям можна, корупцією займатися можна, а говорити про все це не можна. Феєрична логіка довбограїв, які зацікавлені тільки в одному – в тому, щоб їм не заважали красти і царювати. Що я можу сказати? Ви або хрестик зніміть, або трусіля одягніть, бо виглядає це нице і ганебно. Ще раз кажу, щоб всі зрозуміли. На Залужного зараз валять все, що завгодно. Але він зробив головне. Відстояв країну, не дав впасти армії на самому початку і почав звільняти територію. Київщина, Харківщина, Херсонщина. Якщо б хтось не вліз, то Запоріжжя теж було б вже звільнено. Але історія не знає таких варіантів, що якщо б. Історія знає факти. Тому робіть висновки. І пам'ятайте про те, хто і що справді робив і робить.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, я сподіваюся, це зробили, дякую, що поширили відео, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Але найбільше моя подяка за те, що ви допомагаєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, за те, що приєднуєте до ЗСУ і за те, що посилюєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка дає гарантію можливості для України в майбутньому. Дякую, що ви підтримуєте майбутнє України. Гуртуємось навколо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.